Вітаю на моєму каналі. Хочу сказати декілька цікавих моментів про результати зустрічі коаліції охочих у Парижі, яка проходила під тінню Гренландії, та про хід узгодження гарантій безпеки, який все ще продовжується. Причому Європа тут трішки пасе задніх. Тепер про все це більш детальніше. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки для просування україномовного контенту в мережі. Коротко про зустріч коаліції охочих та гарантій безпеки для України. Все також відбувається під тінню Гренландії, але її намагаються відділити від наших гарантій безпеки, хоча тінь безумовно є. І головне питання – це життєздатність безпекового союзу Європи зі Сполученими Штатами Америки. Тому виходить ніби роздвоєна картинка така цієї паризької зустрічі. Датська стратегія тихого переконання союзників у форматі союзник-союзнику щодо Гренландії, вона не змогла вплинути на Трампа. Чи зможе наша стратегія щодо гарантій безпеки вплинути на Трампа? Тут ще залишається питання. Хоча для нас ця зустріч загалом була доволі успішною. По крайній мірі не провальною, у крайньому разі. Україна, Франція та Велика Британія підписали тристоронню декларацію про наміри щодо розгортання багатонаціональних сил в Україні після припинення вогню. Америка тут не згадується, правда. Це все поки що декларації про наміри. Про гарантії безпеки коаліції мова поки не йде. Цікавий момент. Коаліція охочих не поспішає узгоджувати свої гарантії. Вони чекають на Сполучені Штати. Вони чітко прив'язалися до руху Сполучених Штатів. Обгін тут заборонено. Тому робота української та американської делегацій над гарантіями безпеки та базовими рамками завершення війни продовжується. Участь у переговорах, окрім інших, бере і Буданов. Його дописи вони вже є в мережі. Тобто елемент публічності, про який я говорив раніше, він зберігається в діяльності Буданова. Можливо, ця публічність вона не така, як і раніше, але вона все-таки є. Побачимо, як ситуація розвиватиметься далі. Тепер по суті самих питань. Україна вимагає чіткі гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Це стосується і військового втручання, і автоматичного введення нищівних санкцій у випадку поновлення агресії. І ключове питання тут, що саме вважати поновленням агресії. Обізнані джерела говорять про необхідність вигризання українською делегацією будь-яких поступок з боку Сполучених Штатів. Головний момент зараз – це згода США не тільки з вимогами України та Європи, а й з тим, щоб перебрати на себе загальне керівництво форматом Україна, коаліція охочих, Сполучені Штати. Тобто бути в центрі цього трикутника. Йдуть також розмови про те, що у січні вже можливо вийти на 100% готовності згаданих документів. Це якщо ми будемо грати у гру з відсотками. То кажуть 90, 95, можливо вже й буде 100. Але як буде це на практиці, побачимо. Основні акценти у переговорах зараз такі. Це фінансування України, нашого оборонно-промислового комплексу, Збройних сил України, причому на довгострокову перспективу. Яку? Мова йде зараз про 15 років. Щоб ви розуміли, тобто 15 років. Це гра вдовгу. Причому левова частка цього фінансування припадає на донорів, це 80%. Україна сама здатна профінансувати тільки 20% своїх спроможностей. Головне тепер розподілити внески. Ніхто не хоче брати на себе лишню відповідальність. 90% на себе беруть країни Північної Європи, Великобританія, Франція, Канада та найбільше бере на себе Німеччина. Вже узгоджені принципи, навіть приблизний перелік підрядників, які будуть займатися відбудовою України. Але й ультиматуми для нас існують. Перший – це міжнародний аудит для всіх коштів. Другий – це обов'язкова служба молоді від 18 до 30 років у Збройних силах України. Країни Європейського Союзу готові тут датися навіть до жорстких дій щодо повернення молоді в Україну, навіть якщо ця молодь знайшла собі роботу. Як заохочування для тих, хто відслужить, передбачатимуться пільги за грантові кошти Європейського Союзу. Але це про наші та партнерські плани. Що ж до росіян тепер декілька слів. Москва, як і раніше, відмовляється закінчувати бойові дії до повного виходу Збройних сил з Донбасу. Є й пом'якшення, правда. Москва готова визнати можливість розміщення військових баз з іноземним контингентом вже не тільки в областях Західної України, а й взагалі на правобережжі, окрім Херсонщини, Запоріжжя та Дніпропетровщини. Москва просить Вашингтон налагодити конструктивний діалог по Венесуелі та іншим больовим питанням двосторонніх взаємовідносин. Москва також в останній раз пропонує мораторій на удари по об'єктах цивільної енергетики, хоча б на період похолодання, як вони кажуть,
яке насувається на європейську частину Російської Федерації та на Україну. Проте, Москва гарантує миттєву відповідь на можливі удари України по таких об'єктах. Але обізнані джерела також повідомляють, що Держав, в принципі, готовий налагодити комунікацію між двома сторонами конфлікту заради виконання цього мораторію. Але розраховувати на порядність Москви тут, мабуть, марна справа. Чекатимемо на подальший розвиток подій. Але швидких результатів навряд чи буде. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.